на медалі Міністерства оборони Російської Федерації за возвращення Криму вибито дату – 20 лютого 2014 року. Рівно 5 років тому, коли горіли барикади на Інститутській і на Грушевського, коли ми боронили Майдан, російський спецназ розпочав операцію по захопленню України. Росія скористалася слабкістю, кинутою на призволяще всією владою країни, шокованою розстрілами Майдану, і розпочала збройну агресію. Потім Путін ще довго заперечував участь у російських військ в подіях в Криму і на Донбасі. Однак на тій медалі, яка колись стане одним з неспростовних доказів на Гаазькому трибуналі, вибито дату – 20 лютого 2014 року. Так починалась війна. Ніхто не уявляв, що таке можливо. Україна була не готова до збройної агресії, і сьогодні ми це можемо визнати відверто і відповідально. Путін мав у повній бойовій готовності все необхідне для нападу і знищення України. Одну з найпотужніших армій світу, на той час уже переоснащену і перебудовану з оборонної в наступальну, маріонеткового Януковича, який слухняно виконував усі вказівки Кремля і навіть підписав звернення прохання проведення в Україну окупаційних російських військ, розвинену мережу ФСБ в українських спецслужбах і в армії, яка цілеспрямовано знищувала і Збройні сили України, і Службу безпеки України. Роками інфіковану та отруєну російським і проросійським телебаченням свідомість значної частини українських громадян, жертв масового та тривалого інформаційного артобстрілу і підлу, злочинну тактику гібридної путінської війни. Цю тактику Путін озвучив особисто. Пускай попробують хто-то із числа воєнослужащих стрілять своїх людей, за которими ми будемо стояти ззаді. Не впереді, а ззаді. Пускай не попробують стріляти в жінок і дітей. Я посмотрю на тих, хто віддасть такий приказ на Україні. Це пряма цитата злочинця.